говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Станом на 1 квітня Центральна виборча комісія опрацювала майже 80% протоколів в електронному вигляді на виборах президента України по Львівській області. За результатами станом на 1 квітня по всіх округах Львівщини лідирує чинний президент України Петро Порошенко – 36,17%. Такі дані оприлюднені на інформаційному табло ЦВК. На другому місці Анатолій Гриценко – 18,99%. На третьому Юлія Тимошенко – 14,34%. До п'ятірки лідерів по Львівщині також увійшли Володимир Зеленський – 11,9% та Ігор Смешко – 4,81%. По місту Стрию – кількість виборців, внесених до списку, 39 421 чоловік. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 25 432 чоловіка. Отже, явка виборців була по Стрию 64,51%. Голоси розподілилися так. Озвучуємо в алфавітному порядку. Юрій Бойко – 589 голосів, 2,32%. Анатолій Гриценко – 4169 голосів, 16,39%. Юрій Дерев'янко – 64 голоси, 25%. Володимир Зеленський – 3561 голос, 14%. Руслан Кошулинський – 1552 голоси, 6,1%. Віталій Купрій – 10 голосів, 0,04%. Олег Ляшко – 590 голосів, 2,32%. Петро Порошенко – 7799 голосів, 30,67%. Ігор Смешко – 2010 голосів, 7,9%. Юлія Тимошенко – 3932 голоси, 15,46%. В даних станом на 1 квітня не врахована одна стрийська дільниця. По Стрийському району кількість виборців, внесених до списку, 46 473 чоловіки. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 35 090 чоловік. Явка виборців становить 75,51%. В алфавітному порядку голоси розподілилися так. Юрій Бойко – 102 чоловіки, 29%. Анатолій Гриценко – 6025 чоловік, 17,17%. Юрій Дерев'янко – 187 голосів, 0,53%. Володимир Зеленський – 3549 голосів, 10,11%. Руслан Кошулинський – 2005 голосів, 5,71%. Віталій Купрій – 7 голосів, 0,02%. Олег Ляшко – 1403 чоловіки, 4%. Петро Порошенко – 11534 голоси, 32,87%. Ігор Смешко – 1699 голосів, 4,84%. Юлія Тимошенко – 7107 голосів, 20,25%. Поморщену кількість виборців, внесених до списку, була 3826 голосів.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні – 2570. Тобто явка виборців по Моршину – 67,17%. Голоси розподілилися так, в алфавітному порядку. Юрій Бойко – 69 голосів, 2,68%. Анатолій Гриценко – 413 голосів, 16,07%. Юрій Дерев'янко – 2 голоси, 0,08%. Володимир Зеленський – 319 голосів, 12,41%. Руслан Кошулинський – 119 голосів, 4,63%. Віталій Купрій – 4 голоси, 0,16%. Олег Ляшко – 52 голоси, 2,02%. Петро Порошенко – 940 голосів, 36,58%. Ігор Смешко – 214 голосів, 8,33%. Юлія Тимошенко – 336 голосів, 13,07%. В даних не враховано, включно з Жидачівським районом, 4 дільниці в окрузі, одна з яких – Пострию. Це була офіційна інформація Окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 126. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Держкомтелерадіо України з 1 березня до 1 травня оголосило прийом публіцистичних творів на здобуття премії імені Івана Франка у галузі інформаційної діяльності. До конкурсу подаються нові, оригінальні публіцистичні твори в галузі інформаційної сфери, що сприяють утвердженню історичної пам'яті народу, його національної свідомості та самобутності, спрямовані на державотворення і демократизацію українського суспільства. Твори мають бути опубліковані, оприлюднені у завершальному вигляді протягом останніх 3 років, але не пізніше, як за півроку до їх висунення. Положення про премію імені Івана Франка у галузі інформаційної діяльності розміщено на веб-сайті Держкомтелерадіо. Конкурси, премії, підрозділ «Премії». Телефон для довідок 044-278-86-96. 044-278-86-96. Конкурс на здобуття премії імені Івана Франка у галузі інформаційної діяльності. Департамент економічної політики Львівської облдержадміністрації в межах реалізації програми підвищення конкурентноспроможності Львівської області задля підтримки підприємницької ініціативи учасників АТО інформує про оголошення конкурсу інвестиційних проєктів з 27 березня. Підприємці, учасники АТО, зможуть отримати з обласного бюджету відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами, отриманими у банках та кредитних спілках, які уклали генеральні угоди про співробітництво з Департаментом економічної політики Львівської облдержадміністрації. Претенденти на отримання відшкодування частини відсоткової ставки за кредитами повинні відповідати таким вимогам: мати статус учасника АТО, офіційну прописку на території Львівської області, створити бізнес-план, інвестиційний проєкт, взяти участь у навчанні в межах проєкту Міжнародного фонду відродження «Новий відлік» або покласти на свій банківський рахунок 20% від очікуваної суми кредиту. Для участі в конкурсі необхідно подати інвестиційні проєкти з такими розділами: вид діяльності, наявні чи потенційні виробничі можливості, наявний чи потенційний кадровий склад, конкретний напрямок використання кредитних коштів, очікуваний фінансово-економічний ефект від реалізації проєкту, очікувані ринки збуту продукції та послуг. Загальний обсяг інвестиційного проєкту не повинен перевищувати 15 сторінок. Зазначені документи учасникам конкурсу необхідно подати в Департамент економічної політики обласної державної адміністрації з 27 березня
по 27 квітня цього року за адресою місто Львів, вулиця Винниченка, 18, кабінет номер 419. Дана інформація опублікована також на сайті Стрийської міської ради. В ефірі «Стрії» продовжуємо наш інформаційний випуск. Щорічно 1 квітня вся планета відзначає Міжнародний день птахів. Це інтернаціональне екологічне свято. Його мета – збереження видового різноманіття та чисельності птахів. Свято виникло в США в 1894 році. Незабаром свято почали масово відзначати в усіх Штатах і потім у Європі. Зараз свято відбувається в межах біологічної програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера» у багатьох країнах світу. Крім того, 1 квітня 1906 року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. День птахів – це не тільки річниця конвенції, але і час прильоту пернатих з зимівель. За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішують шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Повернення птахів святкуємо також як прихід весни. З 1 квітня по 15 червня в лісах триває сезон тиші, який передбачено статтею 39 Закону України про тваринний світ в період масового розмноження диких тварин. Про це інформують у Департаменті екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації. Природоохоронний захід «Сезон тиші» організовують щороку з метою існування умов розмноження та шляхів міграції диких тварин в період їх масового розмноження. У цей період у лісах заборонено будь-які заходи, що є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Серед них санітарні рубки лісу, стрілянина, вибухові роботи, феєрверки, проведення ралі та інших змагань на транспортних засобах, використання двигунних маломірних суден. За порушення вимог вище зазначеної статті передбачена адміністративна відповідальність за статтею 87 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Забезпечувати охорону середовища, існування шляхів міграції та умов розмноження диких тварин повинні організації, установи, підприємства і громадяни, які здійснюють діяльність, що може вплинути на стан тваринного світу. Департамент екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації закликає дотримуватися вимог природоохоронного законодавства та бережно ставитися до середовища існування і розмноження диких тварин. З 1 квітня по 30 червня встановлено також весняно-літню заборону на вилов риби, інших водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах Львівської області. Про це інформують у Департаменті агропромислового розвитку Львівської облдержадміністрації. Заборону встановлено в терміни у басейні річки Дністер з 1 квітня по 10 червня, у басейнах річок Західний Буг, Сян та Стир з 1 квітня до 20 травня, в усіх водосховищах технічних водоймах з 1 квітня до 10 червня. У придаткових системах водойм, які тимчасово заповнюються водою в період весняної повені з 1 квітня до 30 червня. Під час нересту громадянам дозволяється виключно любительське рибальство однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком та спінінгом із берега на спеціально визначених ділянках. Упродовж нерестового періоду у рибогосподарських водних об'єктах та у прибережних захисних смугах забороняється проведення однопоглиблювальних вибухових бурових робіт, видобуток гравію та піщано-гравійної суміші, крім відновлюваних та аварійних робіт, що проводяться органами водних ресурсів у випадку надзвичайної ситуації. За порушення правил рибальства під час нересту передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності. У зв'язку з підвищенням температурних показників почастішали випадки спалювання населенням сухої рослинності на відкритих територіях, які можуть перерости у масштабні пожежі. Мешканців області закликають суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч з господарськими будівлями, а також не залишати недопалки та сірники на сухій трав'янистій підстилці.
Трав'яні пожежі призводять до помітного зниження родючості ґрунту. Спалювання органічної речовини – це головний фактор зниження ґрунтової родючості. Від спалювання збіднюється ґрунт, а мінеральні речовини, які містяться у попелі, досить легко вимиваються поверхневими та ґрунтовими водами, і лише незначна їх частина засвоюється рослинами. У результаті випалювання збіднюється видовий склад рослинності і тваринного світу. Скрізь, де пройшли підпали, не буде уже колишнього різнотрав'я, а бур'яни захоплять звільнену територію. Під час пожеж гине багато комах, їх личинки, дощові черв'яки та інші дрібні тварини, які беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Дощові черв'яки в природі швидко переробляють суху траву, перетворюючи її в найцінніше добриво, вносячи його в глибину ґрунту до коріння рослин і одночасно роблять ґрунт пухким, живим. Суха минулорічна трава не сміття, а безцінний продукт харчування, житло, притулок, створений самою природою. Випалювання сухого травостою викликає загибель кладок та знищення місць гніздування птахів, загибелі практично всіх тварин, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту – зайці, їжаки, плазуни, земноводні. Хтось згорає, хтось задихається від диму. Дим створює загрозу для здоров'я людей, алергетики його не переносять. Такий дим просто отруйний. Спалювання сухої рослинності переростає в неконтрольоване горіння і нерідко призводить до важких наслідків, зокрема із людськими жертвами. Найбільш екологічно правильною є утилізація сухої трави через компостування. Найціннішою характеристикою компосту є великий вміст у ньому необхідних рослинам хімічних сполук. Це пожива для ґрунту, адже 1 кг компосту в результаті дає до 8 кг ґрунтових бактерій. Це додаткова можливість відновлювати родючий шар ґрунту – гумус. Компост потрібен не тільки для рослин, а й для мікроорганізмів, які живуть у ґрунті. Таким чином, даючи поживу для інших живих організмів у ґрунті, ми його покращуємо та збільшуємо цінність і тому отримуємо стабільні врожаї в наступні роки. Це була офіційна інформація Департаменту екології та природних ресурсів Львівської облдержадміністрації. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Як ми вже повідомляли, 27 березня відділом ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Стрийської міської ради було виготовлено уточнені списки виборців для 25 звичайних виборчих дільниць міста Стрия, за якими відбувалося голосування у день виборів президента України 31 березня 2019 року. В уточнених списках виборців було враховано усі звернення, які надійшли до відділу ведення Державного реєстру виборців до 25 березня включно і були підтверджені відповідними документами. Зокрема, лише за один день, 25 березня, двома працівниками вказаного відділу було опрацьовано близько 250 звернень громадян. Відповідно до Закону України про вибори президента України, звернення, подані до відділу ведення Державного реєстру виборців після 25 березня, не могли бути враховані в уточнених списках виборців. Напевно, саме тому 26 березня до відділу звернулося лише близько 30 виборців. Зважаючи на раніше сказане, в черговий раз наголошуємо, Державний реєстр виборців – це постійно діюча інформаційно-телекомунікаційна система, зміни та виправлення до якої можна і потрібно вносити незалежно від виборчого процесу. Списки виборців не складаються щоразу заново, а проводиться уточнення наявних даних. Тому помилки, невключення виборців, помилкові включення, про які не стало відомо відділу ведення Державного реєстру виборців зі звернень громадян, в тому числі через онлайн-сервіс «Кабінет виборця», так і залишаться у базі даних реєстру, і виборець може знову стикнутися з ними в часі підготовки і проведення наступних виборів. Нагадуємо, що відділ ведення Державного реєстру виборців виконавчого комітету Стрийської міської ради знаходиться у приміщенні міської ради за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, другий поверх, кабінет номер 18.
Місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, другий поверх Стрийської міської ради, кабінет номер 18. Звернення до відділу ведення Державного реєстру виборців не забере багато часу, але може зекономити втрачений на простоювання у черзі час у майбутньому. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Станом на сьогодні у Львівській області з Національною службою здоров'я України укладено угоди 103 суб'єктами господарювання різної форми власності з загальним обсягом фінансового ресурсу 953,6 мільйона гривень. Про це повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації Ірина Микичак. Серед них 85 лікарень комунальної власності, які уклали угоди на суму більш як 932 мільйона гривень. 4 товариства з обмеженою відповідальністю та приватні підприємства, які уклали угоди на суму майже 10 мільйонів гривень, та 14 фізичних осіб-підприємців, які уклали угоди на суму 12,5 мільйонів гривень, зазначила Ірина Микичак. Вона також повідомила, що станом на сьогодні майже 72% мешканців Львівщини уклали декларації з лікарями. Найактивніше процес укладення декларації відбувається в Морщині, Бориславі, Червонограді, Трускавці, Львові, Дрогобичі, а також в Перемишлянському, Бузькому, Яворівському, Старосамбірському, Городоцькому районах. Ми повинні усі спільно працювати і надалі над підписанням декларацій, зазначила Ірина Микичак. За її словами, найменша кількість укладених декларацій у Турківському районі. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. З 1 березня по 30 квітня в Україні проходить перший кіноклубний фестиваль «Нове українське кіно», який запрошує глядачів на безкоштовні покази найкращих українських стрічок сезону. Фестиваль організовано компанією «Артхаус Трафік» за підтримки Державного агентства України з питань кіно. У програмі фестивалю 7 сучасних українських кінострічок, які були показані на міжнародних кінофестивалях світу. 20 березня у бібліокінозалі Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича в рамках фестивалю «Нове українське кіно» відбувся показ мелодрами «Стрімголов» Марини Степанської. У фільмі тонко зображено простих людей на тлі складної ситуації. Фільм «Стрімголов» про молоде покоління українців, яке шукає своє місце в житті. Показ фільму пройшов під гаслом «Підтримайте українські фільми переглядом». Усі фільми демонструються у бібліокінозалі безкоштовно. В ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Триває передплата періодичних видань на 2019 рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі Стрий» на один місяць 21 гривня 31 копійка, на три місяці 63 гривні 93 копійки, на півроку 127 гривень 86 копійок. Крім того, «Укрпошта» встановила такий розмір плати за приймання передплати. На один місяць 2 гривні 90 копійок, на 3 місяці 6 гривень 70 копійок, на півроку 8 гривень 15 копійок. «Гомін волі Стрий» виходить один раз на тиждень. Оформити передплату на наступні місяці можна в поштовому відділенні, у листонош, а також в товаристві з обмеженою відповідальністю часопис «Гомін волі» по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Будьмо разом, ви і «Гомін волі». А нам залишається лише додати, що передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі усіх місцевих подій. Це було оголошення на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!